здійснили вікові мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Так звучить фрагмент тексту «Універсалу», який був проголошений 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві. Того дня Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка ухвалили акт «Злуки», оголосивши про об'єднання Західної та Східної України в єдину державу. У 1918 році Українська Центральна Рада прийняла четвертим своїм універсалом проголошення незалежності України. І ці події, та політична подія, потім і призвела до проголошення акту Злуки, до підписання деяких договорів, угод поміж Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою на Дніпрянщині. Акт Злуки визначив межі та форму правління соборної країни, що стало важливим кроком у створенні сучасної незалежної України. Це було визначальним моментом в історії української державності. Тоді було здійснено спробу об'єднати різні частини українського народу під єдиним прапором. Для нас дуже важливо те, що українці завжди прагнули своєї незалежності, завжди прагнули мати свою незалежну державу. І це свято на то підтвердження. Тобто зараз, якщо б не відбулись події того часу, звісно, що ми б не мали Україну в тих кордонах, які зараз маємо. Тобто більша частина саме Української Народної Республіки, Надніпрянщина, наші з вами терени, наші з вами області, краї, вони були першими ініціаторами по проголошенню української незалежності. І я хочу, щоб це свято єднання земель наших стало святом єднання людських сердець. Традиція формування живого ланцюга на День Соборності бере свій початок у 1990 році. Акцію організував Народний рух України. Тоді вона зібрала чимало людей, хоч і кажуть, що до цього згадка про День Соборності була заборонена. Маємо розуміти, що цю дату майже ніхто не знав в радянській Україні, бо її замовчували. Тобто згадка про неї можна було отримувати мінімум догану, а максимум поїхати в табори. Тобто ліс валити десь під Воркуту. Тому тут ще треба цей нюанс враховувати, що люди пам'ятали, попри все, що були репресії, переслідування, да? В школі про це ніхто не вчив ніколи. Згадувати це було заборонено. Вже тоді, у січні 1990-го, учасники ланцюга розуміли, що Радянський Союз ось-ось розпадеться. І саме ця акція показувала єдність України і її чітке відокремлення від Союзу. Як була налагоджена комунікація, це теж треба враховувати ті часи. Тобто, це значить, вдалося скомунікувати з людьми від Франківська до Києва для того, щоб створити таку унікальну акцію. Власне, за останні там років 100 згадати, щоб така акція де-небудь в Європі проходила, неможливо. Яка зібрала, за офіційними даними, десь близько 500 000 народу. Ну, а за неофіційними даними 1-2 мільйони, а то і більше. Прагнення українців до свободи і незалежності ще раз показали події на Майдані в 2014-му, потім оборона східних кордонів, а з лютого 2022-го і всієї країни. Якби не було цієї ідеї в суспільстві, то Київ за 3 дні – це було реальний сценарій. Але от в чому ж програли і не прорахували, да, всі кроки наперед, наші східні брати в лапках, так? Це якраз, що вже час минув, виросло покоління українців, яке готове боронити цю ідею. Ідею, розумієте? Ідею бути вільним народом європейським. Досі росіяни намагаються просувати наратив про братські народи, одну країну і мову. Але це все не так. Саме тому президент України сьогодні підписав цікавий указ. Зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Текст указу вже опублікований на сайті президента. Тож чекаємо на ланцюг єдності від Львова до Кубані.